9.19, ваш выбор. Стенд 17, стенд, проверяем карту доллара. 12. И мои детали. Ставка закрытия. 26. Ставка завершения. Не могу считать. Девятнадцать стенд, 17 стенд. Проверяем карту доллара. Я витаю вас с параллельно. Ставка открытия. Сейчас оставок завершен, но я хочу стать. У нас стенд, 20 стенд. Проверяем карту доллара. 20. У нас одна ничья, ставка вам будет повернута. Ставка открыть. Сейчас ставок завершен, не хочу стать. Проверим, 20, бажаю, то разделайте. Проверяем карту доллара 17, и у нас одна перемога. Ставки открытия. Ставки завершены, не хочу стать. Десять, бажаю, то розділити, подвоїти, хід. 12, ваше рішення. 16, ваше рішення. 16. Перебір, 12, ваше рішення. 13, ваше рішення. Перебір, доллара. 15 хит. 19 ваше лишнее стенд и 16 ваше игр. 17 ваше лишнее стенд. Проверяем карту доллара 19. У нас одна ничья. Ставка вам будет повернута. Ставка открытия. Сейчас оставок завершен. Двенадцать ваш выбор. Перебір 15 ваше рішення. Перебір доллара 12. Ставки відкриті. Час ставок завершено, не хочу стати. Дев'ять, бажаєте подвоїти. 11 ваше рішення. 21. Проверяємо карту доллара. 17. І мої вітання. Ставки відкриті. Ставки завершені. Тринадцять ваше рішення. 16 ваше рішення.
Перевір ризером 11. Ставки відкриті. Ця заставка завершена, не вистачить. Десять, бажаєте подвоїти. 20 ваш вибір. Стенд. Перевіряємо карту дилера. 18. І я вітаю вас з перемогою. Ставки відкриті. Це ставок завершено, не вистачить. Сімнадцять ваш вибір. Стенд. Перевіряємо карту дилера. 13. Перебір. І мої вітання. Ставки відкриті. Ця ставок завершена, не вистачить. Шістнадцять ваш вибір. Перебір. Долара. 9. Ставки відкриті. Це заставок завершено. Бажу успіху. Дев'ятнадцять. Стенд. Перевіряємо карту долара. 12. Перебір. І мої питання. Ставки відкриті. Ставки завершені. Не вистачить. 10-20. Ваш вибір. Стенд. Перевіряємо карту долара. 12-15. Перебір. І мої вітання. Ставки відкриті. Це ставок закінчився, не я хочу стати. Двадцять бажаєте розділити? Стенд. Перевіряємо карту. 12. Перебір. І вітаю вас з перемогою. Ставки відкриті. Ставки завершені, не хочу стати. Двадцять. Стенд. Перевіряємо карту. Перебір. Мої вітання. Ставки відкриті. Ставки завершені, не хочу стати. Дванадцять. Перевір. Долара. 18. Ставки відкриті. Це ставок завершено, не вистачить. Вийшла розрізна карта, ми піднімемо колоду після закінчення. Двадцять стенд, 17 стенд, перевіряємо карту долара. 18, і у нас одна перемога. Oh.
того. Так, открытие. Сейчас доставка закончится, но это сестра. Пятнадцать ваше первое. 20 ваше лишнее. Стенд, проверяем карту доллара. 17. Так, открытие. Сейчас же стало завершено, но это еще стоит. У доллара туз, час для страхования. На жаль, сам будет. Ставки открытия. Сейчас ставок завершена на этой стадии. Сейчас для ставок открытым. Ставки завершены, не хочу стоять. Убил рожь. Тут сейчас для ставок. Итак, цены Black Jack мы продолжим. 16 большой вверх. Прибирь 17 стенд, проверяем карту доллара. 19. Сейчас для ставок открыто. Ставка завершена. Девять и хит. 19 ваше выбор. Проверяем карту доллара. 18. И мы летаем. Ставки открытия. Сейчас ставок завершен, мне хочу стать. На жаль, перебір у дилера 13. Ставки відкриті. Ще заставок завершено, не вийшло. 11 бажаєте подвоїти. 21 перевіряємо карту дилера. 13, 18 і мої вітання. Ставки відкриті. Час ставок завершено. Шість ваш вибір. Хіт. 7-17 ваше рішення. Перевіряємо карту долара. 17. У нас нічия, ставка вам буде повернута. Ставки відкриті. Час заставити. Ще 16 вийшов, так? На жаль, перебір у долара 18.
заставки открытия. Все заставок завершены. Мне их вообще стоит. 14 ваш выбор. 16 ваше решение. 20 ваш выбор. Стенд, проверяем карту Дезера. 20. У нас сейчас ставка вам будет повернута. Ставка открытия. Ставка принятия на это. Четырнадцать ваш выбор. 18 ваше решение. Проверяем карту Дезера. 12, 19. Нажал. 13 ваше захит. Нажать прибор у дилера